Окупанти висунули жорсткіше звинувачення Наріману Джелялу. Першому заступнику голови Меджлісу тепер закидають учинення диверсії, а не просто спонукання до цього. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, Наріман Джелял відмовився свідчити окупантам, а ті призначили йому аж 12 експертиз. Захисникам вдалося поспілкуватися з бранцем у будівлі окупаційного ФСБ у Сімферополі. Приватно він розповів, що утримується у двомісній камері СІЗО разом з вірянином свідків Єгови. Почувається добре, лише попросив не забувати про братів-бранців Азіза та Асана Ахтемових, а також передав адвокатам листа. Наріман Джелял написав, що був готовий до арешту після участі у саміті Кримської платформи. Назвав окупаційну владу мстивою, яка хоче залякати незгодних, але закликав не піддаватися і не опускати рук. Буду продолжать борьбу доступными мне здесь в заключении способами. Во время обыска в моем доме сотрудник, его производивший, между прочим, сказал: «Ваше оружие – слово, а это гораздо опаснее. Так что мое оружие со мной, мое слово со мной, мое слово с вами». 8 лет назад вы, мой народ, делегировали мне право представлять ваши интересы, наградили высоким статусом и ответственностью, перед лицом которой я не мог молчать и прятаться. Я выбрал этот путь осознанно и не сверну с него. Со мной рядом моя любимая жена, мои близкие друзья, весь мой народ и весь мир. И никаким стенам этого не изменить. Не опускайте руки. Пусть сотворенное со мной не вселяет в вас страх, а ведь это одна из их целей. Наши предки гордо пронесли небесное знамя с золотой тамгой. Сделать это должны и мы. Олександр Полянський та Олег Глушко – це так звані адвокати, яких окупанти призначили для нещодавно катованих бранців Азіза та Асана Ахтемових. Фотографії псевдозахисників опублікував голова Меджлісу Рефат Чубаров. На їх очах окупанти піддавали братів нелюдським тортурам. Бранців нещадно били, погрожували вбивством, а Асана Ахтемова катували струмом заради так званих зізнань. Полянський та Глушко тим часом уважно спостерігали і не втручались, називаючи тортури процедурою. Ми маємо неспростовні дані про те, що адвокати Полянський і Глушко залучені в беззаконня, що здійснюються катами ФСБ щодо Асана і Азіза Ахтемових. Саме внаслідок їх співучасті в беззаконні карателі мають можливість формально легалізувати здобуті ними під тортурами визнання. Асан Ахтемов відмовився від адвоката Олега Глушка, призначеного окупантами, і уклав угоду про захист з Айдером Азаматовим. Про це адвокат повідомив після зустрічі у СІЗО із затриманим у так званій справі про диверсію. Він опублікував текст заяви на своїй сторінці у Фейсбуці. Попри це, братів Ахтемових на білій газелі ФСБівці вивезли з СІЗО для проведення слідчих дій. Про це слідчий мав повідомити новопризначеного адвоката Азаматова, але цього не зробив. Айдар Азаматов передбачає, що його підзахисного могли вивезти з СІЗО для чинення тиску, щоб той вчергове відмовився від адвоката за угодою і погодився на захисника за призначенням. Раз повезли на следственные действия, значит, мне следственные органы обязаны сообщить об этом в соответствии с УПК РФ. Если повезли опять уговаривать отказаться от меня, значит, опять будет давление. Так как отказ в письменном виде от назначенца и о моем допуске от Асана я получил. Рефат Чубаров упевнений, лише деокупація Криму покладе край переслідуванням, свавільним арештам та катуванням. Тому закликав світ бути рішучішими, оскільки після 7 років окупації лише стурбованості замало. Мова йде не лише про Нарімана Джеляла і не лише про Ахтемова Азіза чи Ахтемова Асана. Мова йде про більше ніж 100 політв'язнів, подавляюча більшість з них кримські татари. Ми маємо зробити все для того, щоб якомога їх звільнити. Я розуміюся, що від того чи іншого заклику чи пояснення одразу питання все не вирішується, але для мене є дуже важливим, щоб щоб всі, хто причетний до обговорення тієї глобальної кризи, яка в світі встановилася з причин російської агресії, війни проти України, щоб всі вже усвідомлювали, що лише висловлювати стурбованість – це вже має бути соромно.
Штрафу 3000 рублів присудили окупанти активістці Ірині Капеловій за проживання без російського паспорта. З 8 вересня окупанти відвідували її 4 рази та викликали до відділення поліції для складання адмінпротоколу. Це вже друга справа проти Капелової за тиждень. 4 вересня на неї склали протокол за нібито порушення карантинних обмежень. Жінка – учасниця стихійних зборів біля будівлі ФСБ у Сімферополі 4 вересня. Туди десятки людей прийшли, щоб дізнатися про долю викрадених Ельдара Одаманова, братів Азіза та Асана Ахтемових, Шевкета Усіїнова, а також першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. ОМОН та Росгвардія затримали 58 людей. 2 звинуватили у непокорі окупаційним поліціянтам, а решту – у порушенні карантинних обмежень. Людей автобусами відвезли до окупаційних відділків поліції, де на них склали адмінпротоколи. Самої лише занепокоєності замало. Секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що країни-партнери не виконують свої обіцянки підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Про це він заявив в інтерв'ю Радіо Свобода. Данілов вважає, що ця підтримка має бути активнішою. Ми покладаємося перш за все на себе і на своїх справжніх партнерів. Мені дуже приємно і я дуже був вражений, коли така кількість партнерів підтримала Кримську платформу, але зараз після цього мають бути дії. Ви бачите, що зараз відбувається в Криму. Так. Порушення прав людини. Людей забирають до в'язниць, людей забирають, лишають їх можливості жити, їх катують. І оце словосполучення «ми занепокоєні» на сьогоднішній день, я вважаю, що занадто замало для того, щоб все це продовжувалося у сучасному світі. За словами Данілова, в Україні є 5 сценаріїв розвитку подій під час деокупації тимчасово окупованих територій. Зараз виконується політико-правовий. Військовий варіант звільнення окупованих Росією Криму та Донбасу наразі неможливий, упевнений секретар РНБО. Повірте, наші Збройні сили в змозі очистити територію Донецької та Луганської області. Ми можемо повоювати за територію Криму, але треба мати на увазі, що ми не можемо собі допустити, щоб десятки, сотні тисяч людей полягли під час таких військових операцій. Тому що у нас якраз є розуміння, де є ця межа. Але це не значить, що у разі необхідності ми не будемо цим користуватися. Зустріч Путіна та Зеленського неможлива, якщо Україна наполягатиме на обговоренні Криму. Так вважає прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков. Він додав, що єдині питання, по яким Путін готовий спілкуватися із Зеленським – це реалізація мінських домовленостей та угод Паризького саміту Нормандської четвірки. Тим часом президент України Володимир Зеленський все ж таки сподівається на зустріч з Путіним для того, щоб обговорити, зокрема, повернення окупованого Криму. До того ж, Зеленський упевнений, що зможе знайти спосіб змусити Росію предметно говорити про деокупацію українських земель. Якщо буде зустріч в нормандському форматі, ми працюємо над цій зустрічю, то буде повернення якоїсь кількості людей. Я не вірю всіх на всіх. Все, про що ми домовляємось, вони ніколи 100% не роблять. Росія це не робить. Але тим не менш, якщо буде зустріч, буде якийсь результат. А результат – 100 людей, 50, 2 людини. Да скільки буде? А скільки буде? Я вважаю, що це результат нашої зустрічі, крок за кроком. 3 втрати в лавах українського війська. Під мінометним вогнем окупантів на Луганщині поліг 35-річний старший солдат Олексій Куленко з Кіровоградщини. Також під артобстрілом поліг солдат Денис Герман. Керована ракета влучила у вантажівку, якою кермував 27-річний морський піхотинець Артур Голуб, родом з Житомирщини. Загибель воїна стала 3-ю втратою українського війська цього вересня. У штабі Об'єднаних сил повідомляють про 3 українських військових, які дістали уламкові поранення. Нині вони під наглядом медиків у задовільному стані. А ворога вгамували вогнем у відповідь. Втім, зранку російські окупанти знову відкривали вогонь. В районі населеного пункту Зайцеве російсько-окупаційні війська обстріляли наші позиції з гранатометів різних систем.
На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Брав участь в окупації Криму, а невдовзі може потрапити до рук українських слідчих. На литовищі Праги за запитом України затримали громадянина Росії Олександра Франчетті. За даними місцевих медіа, він вже більше 20 років живе в Чехії, але часто навідувався до Криму. У 2014 році, за кілька днів до окупації Криму, Франчетті створив на півострові угрупування «Північний вітер», куди залучив 11 бойовиків. Вони брали під контроль лінії електропередач, газогони, а також вишукували противників російської окупації. Це Франчетті підтвердив в одному зі своїх інтерв'ю і додав, що його угрупування взаємодіяло з командуванням російського флоту. У 2019 році бойовиком зацікавилася чеська контррозвідка, повідомляли тоді джерела чеського радіо. В Офісі Генерального прокурора України подаватимуть запит на видачу затриманого росіянина. Офіс Генерального прокурора звернувся до Міністерства юстиції Чеської Республіки ще у серпні 2020 року із запитом прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя про видачу громадянина Російської Федерації. Орган досудового розслідування розшукує його для притягнення до кримінальної відповідальності за участь у непередбачених законом збройних формувань «Самооборона Криму» та «Сєвєрний вєтір». Ми рано чи пізно одного разу скопитнемось. Так званий Кримський федеральний університет виставив себе на посміховисько, записавши реп, агітуючи прийти на незаконні вибори до Держдуми в окупованому Криму. Головну роль у кліпі виконав окупаційний директор так званого департаменту соціальної та виховної роботи Євген Бубнов. А на задньому фоні танцювали студенти. Колишній український чиновник в реперському капелюсі, пританцьовуючи, закликав молодь прийти на виборчі дільниці. КФУ приглашает на выборы. Не зашло? А можно так. Мы рано или поздно однажды скопытнемся. Пульни своим поступкам. Все ждут, чтоб ты завелся. Вот ты придешь на выборы, и это будет круто. Потратишь ты на это всего 1 минуту. Євген Бубнов до 2012 року очолював комітет з охорони навколишнього природного середовища Криму. У 2011 році щодо нього прокуратура Автономної Республіки Крим порушила кримінальну справу і його відсторонили від посади. Через деякий час справа була закрита, але на 2 роки Бубнов зник з публічного життя. Після окупації Криму очолив виконком Кримського відділення Єдиної Росії. А у 2015 році влаштувався проректором у незаконно створений Кримський федеральний університет. Вчать шанувати червоного ката. Окупанти відновили пам'ятник організатору червоного терору Феліксу Дзержинському у Сімферополі. На відкриття у супроводі ветеранів російського ФСБ КДБ зігнали кадетів. Юнаки в одностроях та пілотках несли червоні гвоздики до бюсту Дзержинського. Під орудою очільника НКВС вбито до понад 1,5 мільйона людей. Винищували рух спротиву більшовикам, зокрема і в Україні. Перед юнаками виступив представник окупаційного управління ФСБ. За його словами, Дзержинський ледь не власноруч відновлював мости і піднімав країну зі злиднів. Південна Корея, ймовірно, провела випробування нової крилатої ракети великої дальності. Запуски для неї – річ звична, але аналітики кажуть, що це перша ракета КНДР, яка здатна переносити ядерну боєголовку. Про запуск оголосили по північно-корейському державному телебаченню. І Південна Корея зі США відразу почали перевіряти, чи так це насправді. Розвідки Південної Кореї і Сполучених Штатів тісно співпрацюють і глибоко аналізують ситуацію. У Міноборони Південної Кореї кажуть, що підтвердити інформацію особисто північного сусіда поки неможливо. Як ви знаєте, військова гаряча лінія між Південною та Північною Кореєю працює погано.
У березні КНДР випробувала нову балістичну ракету малої дальності. Крилаті ракети вона випускала і наприкінці січня, усього за кілька годин після того, як посаду президента США обійняв Джо Байден. Головне питання, чи опанувала КНДР технологію створення мініатюрних ядерних боєголовок, які б могла перенести ракета. Північно-корейський лідер Кім Чен Ін раніше цього року заявив, що розроблення маленьких бомб – основна мета його країни. Через 20 років після терактів 11 вересня на місці веж-близнюків у Нью-Йорку згадують загиблих. У 2001 році викрадені терористами літаки врізалися у хмарочоси Всесвітнього торгового центру, а також у будівлю Пентагону. Ще один літак упав у поле у Пенсільванії. Родичі та друзі жертв по черзі зачитують їх імена. У цілому загиблих 2977. Дуже зворушливо. Зазвичай в місті шумно, але тут всі поводяться тихо. Урочиста атмосфера. Я просто хотіла подивитися, як всі вшановують цей день і поминають загиблих людей. І я подумала, якщо вже я тут на 20-річчя, то теж візьму участь. Це цілком змінило наше життя. Мій брат пожежник, він був тут 3 місяці, потім захворів на рак, і його життя більше не те. Емоції накривають. Я плачу з 6-ї ранку. Тільки жителі Нью-Йорка можуть зрозуміти, що сталося в той день, ніхто інший. В той день я була в церкві, молилася за всіх. Мій двоюрідний брат втратив дружину, багато знайомих втратили друзів. Це дуже сумно. Я приїхав сюди, щоб просто віддати данину поваги і згадати тих, хто втратив життя, хто втратив членів родини, перше рятувальників і військових. Я сам 21 рік служив у флоті, так що просто приїхав пом'янути людей. А цей турист приїхав з Аргентини. Почуття різні. Нікому не подобається, що тут сталося. Жертви були з усього світу. Але це також об'єднало людей. Тут багато добра і багато скорботи. Пам'ятні заходи тут відбуваються щороку.